Формування з використанням парадигми обміну повідомленнями. Парадигма обміну повідомленнями є одним із найстаріших і найбільш широко використаних підходів до програмування паралельних комп'ютерів. Її корені можна прослідкувати ще в перших днях паралельної обробки, а стала широко поширена тому, що пред'являє мінімальні вимоги до основного програмного забезпечення. Існує два ключових атрибути, що характеризують парадигму. Перший полягає в тому, що вона передбачає розділений адресний простір, а другий, що вона підтримує лише явну паралелізацію. Логічний вигляд машини, що підтримує парадигму обміну повідомленнями, складається з процесів, кожен з яких має свій ексклюзивний адресний простір. Існує два безпосередніх наслідки розділеного адресного простору. По-перше, кожен елемент даних повинен належати до одного з розділів простору, звідси дані повинні бути явно розміщені та розподілені. Другим наслідком є те, що всі процеси взаємодії вимагають співробітництва двох процесів – того, який має дані, і того, який надсилає, хоче отримати ці дані. Ця вимога до співпраці надає великої складності з ряду причин, наприклад, тому що процес, який має дані, повинен мати брати участь у взаємодії, навіть якщо немає логічного зв'язку з подіями процесу запиту. Однак основною перевагою такої взаємодії є те, що програміст повністю усвідомлює всі витрати на нелокальну взаємодію і ще через це продумує алгоритми, які мінімізують таку взаємодію. Ще однією головною перевагою такого типу парадигми програмування є те, що вона може бути ефективно реалізована на будь-якому типі, на широкому спектрі архітектур. Програми обміну повідомленнями часто написані з використанням асинхронних чи слабосинхронних парадигм. Це робить можливим реалізувати будь-який паралельний алгоритм, однак такі програми можуть бути важко обґрунтованими. Слабосинхронні програми є хорошим компромісом між двома крайнощами. У таких програмах завдання або книжини завдань синхронізуються для виконання взаємодії. Завдання виконуються повністю асинхронно, оскільки взаємодія відбувається синхронно, міркувати програму все ще досить просто. Багато відомих паралельних алгоритмів можуть бути природним чином реалізовані за допомогою слабосинхронних програм. На більш загальній формі парадигма передачі повідомлень підтримує виконання різної програми для кожного з процесів. Це забезпечує велику гнучкість, але робить такі програми важкомасштабованими. З цієї причини багато програм передачі повідомлень записуються за допомогою підходу single програм play data. Одна програма – багато потоків даних. В таких програмах код, виконаний різними процесами, є ідентичний, за винятком невеликої кількості процесів є, наприклад, root. Це не означає, що ці процеси працюють в режимі фіксованої послідовності. Навіть в таких програмах кожен процес може виконувати різний код, якщо у програмі містяться інструкції для кожного процесу. Але за виключенням таких випадків, більшість процесів виконують один той самий код. Розглянемо фундамент парадигми обміну повідомлення, переслання та отримання. На слайді наведено їхній запис. Атрибут sendBuff і recBuff відповідають на вказ дівку буфера, в якому зберігаються дані, які потрібно надсилати або дані, які отримані. nElem вказує на буфер, на кількість даних в цьому буфері. І INTEST і INSource вказує на процес, якому надсилають дані, і процес, який надсилає дані. Наприклад, процес, який відправляє частину даних іншого процесу. В цьому прикладі процеси PNRV відправляє повідомлення процесу P1, який отримує повідомлення та друкує дані. Процес PNRV змінює значення A одразу після функції send. Семантика в операції відправлення вимагає, щоб значення, отримане процесом першим, було 100, а не 0. Можливо, здається, що це цілком легко забезпечити правильне надсилання, але залежно від того, як були реалізовані функції надсилання та отримання, це не так. Наприклад, якщо повернення з функції send відбулося раніше, ніж перший процес отримав дані, то значення буде змінено і процес перший, коли дійде до цього моменту, отримує значення 0, а не 100, тому що значення А було змінено. В
цим рішенням дилеми полягає в тому, що відправити операцію Берні з функції Send лише тоді, коли вона семантично безпечна для цього. Існують два типи блокування операцій передачі повідомлень. Це блокування небуферного слайду отримання і буферне блокування. Перше ми розглянемо блокування небуферного надсилання отримання. Розглянемо блокування небуферного надсилання отримання. Наприклад, на рахунку 1 надсилаючий процес надсилає запит до процесу, який повинен отримати дані. Коли цей процес стикається з функцією отримання, він надсилає відповідь, що готовий прийняти дані, і дані передаються. Але в даному випадку виникає значний простій надсилаючого процесу, то він очікує, поки він може надсилати дані. Другий випадок може бути таке, що дані, що процеси одночасно готові прийняти і отримати дані. Але це лише в синхронних програмах, що буває досить рідко. І останнім прикладом є, коли другий процес очікує, поки йому надішлють запит на надсилання даних. Перший і третій ситуації є нерекомендованим, оскільки є багато часу чи на простій. І це є одним з основних недоліків протоколу небуферного блокування. Також можливі ситуації взаємного блокування, коли обидва процеси надсилають дані значення А, але очікують підтвердження отримання цього значення, а так його не відбувається, тому що інший процес також очікує цього підтвердження цього отримання, і обидва процеси перебувають в циклічному кругу очікування. Цей круг можна перервати, просто замінивши послідовність виконання програм, виконання функцій в одному з процесів, наприклад, в процесі P1 send на retry. Простим рішенням проблем простої та взаємного блокування є покладатися на буфери на кінцях прийому та відправлень. Перший приклад, якщо відправник має попередньо виділений буфер для обміну повідомлень. При виконанні операції на надсилання відправник просто копіює дані в цей буфер і повертається до завершення з копії. Далі продовжує програму, знаючи, що будь-які зміни не вплинуть на роботу програми. Звичайне спілкування може здійснюватися різними способами, залежно від наявних оперативних ресурсів. Якщо оператор забезпечений підтримує синхронний зв'язок, тоді мережа передачі буде ініційована одразу після того, як дані потрапили в буфер. Дані копіюються в буфер отримувача, і коли він доходить до операції Receive, він їх копіює з буфера в місце, де вони повинні зберігатися. Іноді машини не мають спеціального обладнання, і коли отримуючий процес стикається з вхідним запитом на отримання даних, його робота переривається, він копіює дані в буфер, а коли вже доходить до самої функції прийняття, він копіює дані з буфера в цільове місце. Взагалі вплив кінчених буферів на операцію надсилання та прийом. В даному прикладі нульовий процес надсилає, створює 1000 елементів і надсилає їх до першого процесу. Перший процес отримує ці дані, але якщо він входить до циклу пізніше, то дані зберігаються в буфер. І якщо в буфері відбувається переповнення, то другий процес блокується. І це є небажано, оскільки використовуючи буфери, ми не хочемо простої. Тому варто використовувати скінчені буфери, щоб знати, скільки елементів можна надсилати, скільки елементів можуть зберігатися в буфері. Також можливі ситуації взаємного блокування, коли обидва процеси очікують на те, що мені їм надіслали дані. А так як ні жоден з процесів не може надіслати дані, поки не отримав їх, то відбувається циклічне очікування. Також є неблокуючі операції передачі повідомлень. В даних операціях повернення з функції відправлення та отримання відбувається до того, як ми знаємо, як відбувся відповідний прийом. Наприклад, якщо перший процес надсилає доходить до функції send і надсилає ці дані, але він після цього повертається, не знаючи, що дані отримані, і просто продовжує виконувати свою роботу. І він виконує, але в цьому випадку виконуються функції, які не змінюють даних, які повинні
бути надіслані. Якщо ж ці дані потрібно змінити, то використовуються такі певні чек-статус операції, які перевіряють, чи дані вже можна змінювати чи ні, тобто чи відбулося відповідне отримання. В даному випадку зменшуються витрати на буфер і також зменшується простій порівняно з небуферним блокуванням. Але знову ж таки потрібно бути обережним, щоб не змінювати дані, які повинні бути надіслані. Залежно від наявності спеціального програмного забезпечення, залежить і час, протягом якого дані не можна змінювати. Взяємо інтерфейс передачі повідомлень. Він визначає стандартну бібліотеку для передачі повідомлень, яка може бути використана для розробки оперативних програм за допомогою SWI або Форта. Стандарт визначає як синтаксис, так і семантику основного набору вектерних процедур, які дуже корисні для навчання програм передачі повідомлень. Бібліотека містить понад 125 процедур, але кількість ключових понять значно менше. Насправді можна писати повноцінні функціональні програми за допомогою лише цих 6 процедур. Ці процедури використовуються для ініціалізації та завершення роботи, отримання інформації про програмне середовище, надсилання та отримання повідомлень. Взяємо функції запуску та завершення роботи MPI. З допомогою MPI INI ми запускаємо середовище MPI, а відповідно допомогою MPI Analyze ми його завершуємо. Ці функції повинні викликатися всіма процесами, інакше картинка роботи програми буде не визначена. Також після функції MPI Finalize не можна виконувати будь-яку іншу операцію, навіть MPI INI. Це призведе до помилки. Після успішного виклику вони обоє повертають зміну MPI Success. Ключовим поняттям, що використовується в MPI, це є домен зв'язку. Домен зв'язку – це сукупність процесів, яким дозволено взаємодіяти між собою. Інформація про домен зв'язку зберігається в змінних типу MPI.com комунікатора. І такі комунікатори однозначно ідентифікують, які процеси беруть участь в передачі повідомлень. Кожен процес може належати до багатьох різних комунікаторів. І також є комунікатор замовчування MPI.com.world, тобто в якому беруть участь усі процеси. Кожен процес має свій індивідуальний ранг MPI.rang, який можна визначити за допомогою функції MPI.com.rang. А з допомогою функції MPI.com.set ми можемо визначити, скільки є процесів в даному комунікаторі. Тобто, якщо ми хочемо визначити кількість процесів в даній програмі, ми використовуємо MPI.com.sites і як комунікатор ми передаємо MPI.com.world зміну. Визначення зміни сайт повертається, скільки у нас є процесів, а значення зміни ранг повертається ранг даного процесу. Для, наприклад, програми Hello World, яка друкує для кожного процесу його ранг і кількість, загальна кількість процесів. І, звісно, Hello World. В таблиці показано відповідність між типами даних MPI та типами даних SI. Також MPI має два додаткових типи даних, як MPI Byte та MPI Packet. MPI Byte означає байт, тобто 8 біт, а MPI Packet – це додає колекції даних, яка була створена пакуванням несуміжних даних. Отправлення та отримання повідомлень відбувається за допомогою функції MPI Send та MPI Read. MPI Send надсилає дані, які зберігаються в буфері BAV, їхня кількість елементів, кількість елементів в цьому буфері повинен отримувати змінні count і тип повинен бути data type. Він ставить дані процесу з рангом test.
Також в кожні такі надіслані дані мають спеціальні теги. Також вказуються комунікатори, яким належить цей процес тесту. MPI Requ так відповідно отримані дані зберігає буфері баф. Їхня кількість за тип має бути той саме, що функції send. Source вказує на ранг процесу, який надсилає дані, і тег має відповідати надісланому тегу. Також source і тег можуть бути вказані як MPI AnySource і MPI AnyTag. Якщо вказано AnySource, це буде будь-який процес з комунікатора com. AnyTag також може бути від будь-яке повідомлення з цього процесу, будь-яке повідомлення від будь-якого процесу. Також є спеціальна структура статус, яка вказує на статус операції надсилання, тобто вона має три атрибути: MPI Source, MPI Tag і MPI Error. Тобто це корисно, якщо використовувати AnySource та AnyTag. Також можна з допомогою структури MPI Status можна отримати можна дізнатися кількість отриманих даних і тип. Наслання та отримання повідомлення на час відбувається з допомогою функції MPI SendRequ. Її атрибути складаються атрибутів функції MPI Send та MPI Req відповідно. Але вона вимагає, щоб буфер надсилання та буфер отримання були різними. Це часто призводить до використання тимчасових буферів, щоб і призводить до збільшення роботи програми і збільшення обсягу пам'яті твоєї. Щоб цього уникнути, можна використовувати функцію MPI SendRequReplace. Ця функція також надсилає отримання повідомлення одночасно, але використовуючи один лише буфер. Тобто дані з цього буфера надсилаються, а отримані дані вставляються в той самий буфер, замінюючи ті, що були. У обидвох випадках повинні дані, які надсилаються та отримують, повинні бути одного типу, і їхня кількість повинна бути однакова. Топологія та будування. MPI розглядає процеси, як розташовані в одновимірній топології, та використовує лінійне впорядкування для нумерації процесів. Однак у багатьох паралельних програмах процеси розташовані в топологіях більшого розміру. В таких програмах, як і обчислення, так і набір взаємодіючих процесів, природно ідентифікуються їх координатами в цій топології. Щоб реалізувати ці програми MPI, потрібно діставити кожен процес MPI з протягом у цій топології вищого розміру. Таких відображень можливо багато, на рисунку показано деякі можливі відображення 16 процесів MPI на двовимірну топологію 4×4. Рисунки А та Б показують відображення цих процесів в рядках та стовпцях. Рисунок C показує відображення за заповнення контурною лінією. І на рисунку D показано розташування, при якому сусідні процеси безпосередньо пов'язані гіперкубами. Загалом якість відображення визначається моделлю взаємодії процесів топології вищої розмірності, зв'язком фізичних процесорів та відображенням процесів MPI з фізичними процесорами. Кращим способом відображення є той, який відповідає топології мережі вищого розміру. Створення та використання декартових топологій. MPI забезпечує програми, що дозволяють вказати топологію віртуального процесу довільного підключення з точки зору графіку. Кожному вузлу на графіку відповідає процес і два вузли з'єднані, якщо вони взаємодіють між собою. Графік процесу можуть бути використані для вказівки будь-якої бажаної топології. Однак найчастіше використовувані топології в програмах передачі повідомлень є одно, два або більш вимірними сітками, які також називаються декартовими топологіями. Тому MPI забезпечує найбільш спеціальні процедури для вказівки та маніпулювання цим типом багатовимірних топологій сітки. Для опису декартової топології використовується функція MPI ComCardCreate. Ця функція приймає групу комунікаторів, що належить комунікатору ComAll, і створює віртуальну топологію процесу. Інформація про топологію додається до нового комунікатора ComCard, який створений MPI Card Create. Будь-які подачі процедури MPI, які хочуть користуватися цією новою
ті картові топлоги повинні використовувати ком-карти як аргумент комунікатора. Всі ком-процеси, що належать до комунікатора ком-ол, повинні викликати цю функцію. Форму властивості топологій визначається аргументами endians, teams і період. Аргумент endians визначає кількість розмірів топології. Масив DIM вказує розмір вздовж кожного виміру топології. IT елемент цього масиву зберігає розмір і того виміру топології. Масив період використовується, вказати, чи має топологія з'єднання між собою. Якщо реордер має значення false, тоді ранг кожного процесу нової групи ідентичний рангу старого процесу. В іншому випадку MPI Card Create може замінити порядок процесів, якщо це призводить до кращого будування віртуальної топології паралельних комп'ютерів. Мінування процесів. Коли використовується декартова топологія, кожен процес краще ідентифікується за його координатами в цій топології. Однак функція MPI для настування та отримання повідомлення вимагає, щоб джерело та адресат були повідомлені, вказані використовуючи ранг процесу. Цієї причини MPI забезпечує дві функції MPI Comma. Card Rang і MPI Card Cord. Вони використовують для перетворення координат до рангу і рангу до координат. Вони обоє приймають значення комунікатор нового створеного карти декартової топології. І перша функція перетворює координати в ранг, друга ранг в координати і також приймає такий аргумент Max Teams, який має бути принаймні таким же великим, як значення кількість розмірів декартової топології ком-карт. Блокуючи операцію зв'язку. Тому блокуючи операцію зв'язку належить функції MPI iSend та MPI iRec. MPI iSend починає операцію надсилання, але не завершує, тобто повертається до того, як дані будуть скопійовані з буфера. Подібним чином MPI iRec починає операцію приймання, але повертається до того, як дані були отримані та скопійовані з буфера. За підтримки відповідного апаратного забезпечення, передача та прийом повідомлень може тривати одночасно з обчисленням, виконаним програмою після повернення цих операцій. Однак пізніше в програмі процес, який розпочав не блокуючи операцію надсилання або отримання, повинен переконатися, що ця операція була завершена, перш ніж подовжити обчислення. Це пов'язано з тим, що процес, який надсилає дані, може захотіти їх змінити, або процес, який отримує дані, може захотіти їх використати. Для перевірки завершення неблокуючих операцій надсилання та отримання використовуються функції MPI Test та MPI Wait. Перший перевіряє, чи закінчилась неблокуюча операція, а другий чекає, тобто стоїть заблокований, поки операція не закінчується. Чинимо аргументи функції MPI iSend і MPI iRec. Вони мають аналогічні аргументи з функціями MPI iSend та MPI iRec, за винятком того, що дається додатковий об'єкт, послання на об'єкт request, об'єкт запиту. Цей об'єкт використовується в якості аргументу функції MPI Test та MPI Wait. Він ідентифікує операцію, статус якої ми очікуємо її завершення. Також MPI iRec, на відміну від MPI iRec, не має додаткового аргументу статус, але він є функції MPI Test та MPI Wait. MPI Test перевіряє, чи завершилась неблокуюча операція надсилання чи отримання визначена в request. І повертає флаг true, якщо вона завершена, інакше false. В разі завершення об'єкт request видаляється і request встановлюється на MPI request. Також об'єкт статус вказує на інформацію про операцію. Якщо операція не завершена, request не змінюється, значення статусу не визначено. Функція MPI Wait блокує функції, доки не буде зазначена неблокуюча операція в request завершена. Але можливі випадки, коли потрібно явно усунути зміну request, для цього використовується MPI Request Create. Але це ніби звільнення
самого об'єкту запиту не мають ніякого обмноження на пов'язану функцію MPI Send та MPI IREC. І це потрібно робити, знаючи, що можливо ці функції не завершені, і ми не зможемо перевірити, чи вони були завершені, якщо звільнимо цей об'єкт. Також можна використовувати неблокуючі операції одночасно з блокуючими операціями. Наприклад, один процес може відправляти повідомлення з допомогою неблокуючої функції, а другий процес може його отримати з допомогою блокуючої функції. MPI забезпечує великий набір функцій для багатьох поширених колективних операцій CircuitOptics. Першою ми розглянемо операцію бар'єр. Це колективна операція синхронізації, і вона виконується з допомогою функції MPI. Бар'єр, який і передається комунікатор, для якого відбувається ніби ця операція. І кожен процес того комунікатора повинен викликати операцію MPI бар'єр. І повернення відбувається з функції відбувається лише тоді, після того, як усі комунікатори, всі процеси даного комунікатору викликали функцію MPI бар'єр. Операція, яку ми розглянемо, це MPI, це broadcast. Вона виконується допомогою функції MPI broadcast. Дані з буфера BAF процесу source насилаються в буфер всіх інших процесів, які даного комунікатора, і кількість елементів цих даних потрібні аккаунт і тип для датай. Також дану функцію також повинні викликати всі процеси даного комунікатора з однаковим значенням DataType і source. Ну і звісно комунікатор. Основна операція, яку ми розглянемо, це редукція. Вона виконує допомогу MPI Reduce, і вона бере дані, які зберігаються в буфері SendBuff кожного з процесів, комбінує їх за допомогою операції OF. Наприклад, операції є на таблиці. Також вона комбінує ці дані і надсилає буфер RecBuff процесу з рангом Target. Обидві буфери SendBuff і RecBuff повинні мати однакову кількість елементів. Однакову кількість і тип елементів. Всі процеси повинні забезпечити RecBuff масив, навіть якщо вони не є цілью операції Reduce. Коли каунт більше одного, тоді операція комбінування застосовується полементно для кожного введення послідовності. Процеси повинні викликатися MPI Reduce тим же значенням аккаунт за Type of Target і Com. Також MPI надає операцію MPI All Reduce, яка повертає результат до всіх процесів. Саме тому в ній немає атрибуту Target. Далі розглянемо операцію часткової редукції або сканування. Вона виконує часткову редукцію даних, що зберігаються в буфері SendBuff кожного процесу, і повертаємо за буфер RecBuff. Тип підтриманих операцій, тобто OP, а також обмеження на різні аргументи, це саме, що для операції MPI Reduce. Наступна операція збирання. Вона виконується допомогою MPI Gather. Кожен процес надсилає вміст свого SendBuff до target процесу. Target також надсилає вміст свого буферу SendBuff. Також надають аргументи такі як SendCount, RecCount, тобто кількість отриманих елементів, вони повинні бути однакові. Також кожен процес надає місце для зберігання RecBuff, хоча для інших процесів це місце ігнорується, але він повинен надати таке місце. І також тип даних повинен бути однаковий отриманих елементів. Також є такий варіант як MPI AllGather, коли дані надсилаються до всіх процесів, MPI надає векторні варіанти функції Gather і AllGather. В даних функціях розмір надісланого масиву може бути різним для кожного процесу. Основна операція розсіювання. Вона виконується MPI, використовуючи MPI Scatter. MPI Scatter відправляє повідомлення з буфера SendBuff на рівні частини розміром SendCount і посилає і ту частину буфер RecBuff процесу з номером і в тому числі і самому собі. MPI Scatter повинні вкладати всі процеси, використовуючи однакові значення SendCount, SendDataType, RecCount, RecDataType, Source і Com.
Аналогічно до операції з збором, MPI надає векторний варіант для використання російської операції MPI з KTRV. В даному випадку параметр sendCount замінимо силом sendCount, що визначає кількість елементів для кожного процесу. Наступна операція setOfSync або AllToGo. Це персоналізована операція спілкування, яка виконується MPI, використовуючи MPI All-to-All, тобто різні дані насилаються різним користувачам. ID насилає йотий блок свого буфера SendBuff процесу Yot, який поміщає його в ID блок свого буфера RectBuff. Кількість надісланих даних має дорівнювати кількості отриманих даних для кожної пари процесів. Також MPI надає векторний варіант операції назвою MPI All-to-All-V, який дозволяє насилати різні обсяги даних на різні процеси. Групи та комунікатори. У багатьох паралельних алгоритмах комунікаційні операції повинні бути обмежені певними множинами процесів. MPI забезпечує кілька механізмів для розподілу групи процесів, що належать комунікатору, на підгрупи, кожна з яких відповідає іншому комунікатору. Загальним методом розподілу процесів є використання MPI ComSplit. Ця функція є колективною операцією, таку її повинні викликати всі процеси комунікаторів COM. Функція приймає колор, таке як вхідні параметри, та розділяє групу процесів комунікаторів COM на несуміжні підгрупи. Кожна підгрупа містить усі процеси, які надали однакове значення для колор параметрів. Кожні підгрупи процеси класифікуються в порядку визначеному K-параметр з розірваними зв'язками відповідно до їхнього рангу старому комунікатору. Новий комунікатор для кожної підгрупи передається в NEV COM-параметр. Наприклад, на даному рисунку є 7 процесів, які викликають дану функцію, надаючи різні значення color параметру. І після того отримується 3 підгрупи, залежно від тих значення, що передали значення 0, стаються однією групою комунікаторів, ті, що надали значення 1 іншою, і ті, що надали значення 7 ще 1, 2 ще 1. Це лише 7 комунікатор. Далі розглянемо розподіл картових топологій. Для цього використовується функція MPI CardSub, яка дозволяє розділяти дану топологію в субтопологію. Наприклад, ми можемо розділити двовимірну топологію на групи, кожна з яких складається в процесі дощ рядка або слоця топології. Виклик показано нарису. Масив KeyDIMS використовується для вказівки розподілу до картової топології. Якщо KeyDIMS ID є істинним, тоді значення і зберігається в новій топології. Наприклад, протягнемо масив 2 на 4 на 7. Значення масиву дорівнює true, false, true, то ми отримуємо 4 нові субтопології розміром 2 на 7. Якщо значення дорівнює false, false, true, то ми отримуємо 8 однакових субтопологій розміром 7. Кількість топологій визначається кількістю параметрів, що добутком параметрів, що не зберігається. Наприклад, в даному випадку не зберігалися 2 і 4, їхній добуток дорівнює 8. У процесу повертається лише один комунікатор, а процеси, які не належать до однієї тієї ж субтопології, отримують різні комунікатори. Дякую за увагу!